Де відпочивати влітку? У нас є відповідь на це питання. Вулиця Чупринки, спорткомплекс «Електрон». Літня спека в супроводі з гарячими футбольними емоціями. Літні турніри Асоціації любительського мініфутболу України набирають обертів. В Гранд-лізі, першій, другій та третій лігах зіграно вже 6 турів. Лідеруючі позиції в Гранд-лізі займає команда «Княжий Ринок», переможець зимового чемпіонату, з 14 очками при 4 перемогах і 2 нічиїх. Та команда «Ілью Верест» з 4 перемогами та 2 поразками, відповідно 12 набраних очок. Минулий сезон, скажімо так, ми на прапорці стали чемпіонами. Дуже цікавий був. Взагалі дуже цікавий чемпіонат був і закінчення. Завжди приємно грати в турнірах, які закінчуються в останніх турах. Визнають переможці турніру. Дуже приємно було перемогти. Ну, а зараз новий чемпіонат, який, я так надіюсь, буде ще більш цікавіший, тому що всі команди в цьому чемпіонаті дуже рівні, ніхто просто так очки не віддає, тому приємно грати. Новий сезон, нові команди, нові обличчя. Головною приємною несподіванкою перших 6 турів є новачки Гранд-ліги, команда «Невгомовні». 3 перемоги, 1 нічия при 2 поразках дозволяють червоно-білим займати призову третю сходинку найпрестижнішого аматорського турніру Львова. Команда в нас досить така молода на сьогоднішній день. Практично всі хлопці у нас в команді вже другий сезон. 2 сезони ми відіграли в першій лізі, і керівництво клубу, там наш президент Саймон Сергій Михайлович, рішило, що треба спробувати вже свої сили трошки вище. А ми прекрасно розуміємо, куди ми попали, в яку лігу. Тому про якісь конкретні місця ніхто не говорить. Наша задача виходити в кожному матчі і грати просто на результат. Грати, показувати хорошу гру, вчитися від інших команд. Ці команди підсилені гравцями вищої ліги, або грають люди, які прийшли вчитися з вищої ліги. Тому, звичайно, для наших молодих футболістів трошки важкувати нам боротися з ними. Але цей результат, який ми там продемонстрували в перших всіх турах, я дуже задоволений. Лідируючим командам не варто розслаблятися, адже інші троє учасників – Бастіон, Спарта Львів та Львів Юнайтед – виглядають конкурентними командами, які в будь-який момент можуть відібрати очки в лідері. Шість турів першої ліги пройшли не менш завзято та емоційно. Перше місце несподівано займають новачки команда «Делюкс» з 13 набраними пунктами. Така ж кількість очок, але гірша різниця голів команди «Княжий Ринок 2». На третьому місці впевнено тримаються хлопці із спільноти 12 очок. Команди «Фуджікура», нові імена «Кордія», «Інкогніто» та «GTL» мають ще 8 турів, щоб покращити свої позиції. Ми виграли третю лігу, після того з'явилися в другу лігу. Посіли друге місце в зимовому чемпіонаті в другій лізі і вирішили з'явитися в першу лігу. А далі в нас плани амбітні, ми плануємо і далі рости в спортивному плані. Початок літнього сезону проходить в напруженій боротьбі з великою кількістю травм, жовтих та червоних карток. Більшість матчів супроводжується великою емоційністю гравців по відношенню до своїх суперників на полі та до арбітрів. Внутрішньо на грі «Невгомовні Княжий Ринок». Гравець «Невгомовні» Назарник Лишин отримав досить серйозну травму. Зараз приніс операцію, слава Богу, що задля непоправку. Просимо учасників змагань. Перш за все, цінувати своє здоров'я та цінувати здоров'я суперника. Для уникнення подібних інцидентів і їх
попередження, ми створили спеціальний дисциплінарний комітет, який розглядає всі неадекватні дії гравців на майданчику. Тому я закликаю всіх гравців поводити себе максимально адекватно до суперника, до арбітрів. Якщо надалі терпляти не допустити такі речі, ми будемо дискваліфіковувати гравців на весь сезон і дискваліфікацію будемо переносити також на зимовий чемпіонат.